Дніпровський академічний театр драми та комедії підтримав карантин вихідного дня. До кінця листопада там не буде вистав у суботу та неділю. Скасовувати їх не стали, а перенесли на будні. Тепер головним днем у театрі до кінця місяця буде п'ятниця. Ні, ми нічого не відміняли, ми перенесли, тому що квитки будуть продані, є глядач, який хотів потрапити на ці вистави, тому, будь ласка, заходьте на наш сайт у Фейсбуці, ми вже опублікували на фоє нашого театру на касі, є вже вся необхідна інформація щодо перенесення вистав.